Сміття, брудні сидіння та розмальовані поручні. Громадський транспорт зустріне вас приблизно ось таким. Утім, стерильно чисті автобуси та трамваї для європейців не дивина. А от в Україні таким результатом може похизуватися не кожна машина на маршруті. Щоденне прибирання та дотримання санітарних норм перевіряли наші журналісти. Які ж етапи очищення проходять українські машини, дізнаєтесь вже за мить. Oczywiście dla pewności zastosowano środki czyszczące, ale nieszkodliwe i w niewielkich ilościach. Oferujemy dokładne. Ось так доблизько полірують автобуси перед виїздом на маршрут. Спеціальне обладнання чистить поверхню, а деяке замість людини – із середини. Ті автобуси, тролейбуси та трамваї за кордоном – не дивина. Натомість у нашій країні і не смітити у транспорті, і на маршрут випустити брудну машину не соромляться. Це такі, не привикли, щоб гарно коло себе. А як десь вже впало, то треба підняти, але нема. Ситуація як із технічним станом, так і з прибиранням транспорту в Україні критична. І до західних стандартів нам ще далеко. Якщо в Європі миття автотранспорту цілком автоматизоване, то українці надають перевагу хендмейду. У Німеччині чистоту перевіряють, навіть беручи бактеріальну пробу. В Україні перевірки теж здійснюють, утім лише на папері. Є відповідальні працівники, є спеціальні журнали, в яких вноситься результат всіх оглядів. Так, це і щоденний, і технічний огляд, і санітарний стан вагону, і так далі. Якщо немає відмітки у цьому журналі про справність і готовність транспорту до виходу на маршрут, він просто не виїжджає. Комунальники переконують, прибирання здійснюється щоденно, навіть по кілька разів на добу, а генеральна очистка з технічним оглядом один раз на тиждень. Спеціальні бригади працівників структурних підрозділів перевіряють технічний стан, справність вагону чи машини. Тут обов'язкова особлива увага приділяється коментарям чи скаргам водія на роботу того чи іншого транспортного засобу. Та попри це пасажири на чистоту у громадському транспорті нарікають. Інколи бувають чисті автобуси, а так взагалі не завжди. У депо ж запевняють, прибирати є що. Чистими маршрутки приїжджають сюди рідко. Кожен вагон раз в 7 днів проходить ТО-1. Крім цього, кожну ніч бригада, уборщиць убирає підвіжний состав. Без глибокої мийки підмітається мусор, убираються талончики, протираються сидіння, світильники, поручні. Та допоки українці терплять та далі їздять у брудному, а подекуди й у небезпечному громадському транспорті, столична влада з 14 липня вчергове збільшує вартість проїзду у ньому. Тетяна Попко, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».